Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Волонтери на дорогах. Чи завжди гроші, покладені в скриньку, використовуються за призначенням? Децентралізація і вибори, або про механізм виборів у новоутворених громадах. Новини спорту. Троє подільських веслувальників візьмуть участь у ліцензійному чемпіонаті світу в Мілані. Апеляційний суд Хмельницької області відхилив апеляційну скаргу підозрюваного у скоєнні Летичівського ДТП Євгена Неймака та залишив його під вартою. Раніше міськрайонний суд постановив тримати його під вартою до 27 вересня цього року. Підозрюваний Євген Неймак не визнає своєї вини у скоєнні ДТП та наполягає на тому, що за кермом автомобіля перебував його знайомий працівник міліції. Нагадаю, 1 серпня близько 18 години неподалік Летичева водій автомобіля Toyota Land Cruiser, що належить батьку підозрюваного В'ячеславу Неймаку, порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із шісткою. За її кермом перебував 29-річний дільничний інспектор Летичівського райвідділу міліції. Він, його 22-річна дружина та однорічний син загинули на місці аварії. За хабар на Хмельниччині засудили трьох міліціонерів. Двоє працівників Ізяславського райвідділу міліції одержали від жительки Теофіпольського району 5 тисяч гривень. За таку суму вони пообіцяли їй виготовити довідку, яка би свідчила про відбуття призначеного судом покарання у вигляді 200 годин громадських робіт. Ще 1000 гривень отримав інспектор ДАІ за посередництво. Усі засуджені повністю визнали свою провину. Кожного з них засудили до 5 років позбавлення волі зі спитовим терміном до 1,5 року і звільнили із правоохоронних органів. Окрім того, як повідомляє прес-служба прокуратури, в Хмельницькій області усіх трьох позбавили права обіймати відповідні посади на строк від 2 до 3 років. Майже 2000 краян готові працювати в новій патрульній поліції. Таку кількість анкет вже зареєстрували у відомстві. Нагадаю, 6 серпня у Хмельницькому розпочали прийом заяв до підрозділу правоохоронців нового покоління. Всього ж мають відібрати 250 полісменів. Усі охочі ще мають шанс приєднатися до лав нової поліції. Заповнити анкету можна до 21 серпня у приміщенні обласного театру імені Старицького. Довіряй, але перевіряй. Деякі хмельничани з недовірою поставилися до волонтерів, які на дорогах збирають кошти для АТО. Люди не проти допомагати армії, однак хочуть мати гарантію, що їхні гроші використають за призначенням. А щоб це проконтролювати, потрібно знати, хто збирає фінансову допомогу. Однак не завжди дорожні волонтери мають відповідні документи. Інколи вони приїжджають в нашу область з інших регіонів. Журналістське розслідування щодо волонтерів на дорогах провела Надія Білова. Перехрестя хмельницьких вулиць Толстого та Пушкіна – місце постійної дислокації дорожніх волонтерів. Тут найактивніші громадяни жертвують гроші для армії. Щоправда, зовсім не цікавляться, хто саме їх збирає. Ви знаєте, кому були готові віддати щойно гроші? Ні, не знаю. Ні, не перевіряєте цього? Ні. Чому? Не знаю. Перевірили, кому що надали гроші? Ні. Чому? Тому. Ну, я не знаю, я довіряю, думаю. Якщо водії такі довірливі, то ми – ні. Тому просимо хлопців показати документи. Знайомтесь, Владислав Гадимба. Цей хлопець зі скринькою представляє громадську організацію «Самооборона і контроль». В посвідченні зазначено прізвище волонтера, назва та місце розташування організації. Окрім того, серед розпізнавальних знаків – яскрава жилетка, де ще раз дублюються контакти установи. Ми працюємо законно. Наша штаб-квартира знаходиться напроти обласної ради. Головний там Віктор. Можете звернутися. Ми закупляємо ліки, спорядження для бійців АТО. Аби гроші зі скриньки не зникли у невідомому напрямку, їх, як і належить, щодня пломбують. На штабі зразу пломбують, і тоді, коли ми вже приносимо, вони вже розпломбовують і перераховують там. За день хлопці можуть зібрати від 500 до 1000 гривень. Кажуть, люди ще не втратили довіри до волонтерів. Але інше питання, чи повинні вони це робити? Пані Валентина впевнена, армію має забезпечувати держава. Наші президенти, прем'єр-міністри, які мають кучу грошей, і які їх пускають тільки на свої нужди. А з бідних людей, такі як ми, заробляємо по 1000 гривень, чи збирають гроші. Однак за добрими намірами допомогти зібрати гроші для українських військових, інколи ховається і жага до легких грошей, і під волонтерською маскою – шахраї. Мешканці з Черкас,
з Вінниці, з інших областей, які приїжджають і гастролюють тут. Ми їх називаємо гастролерами, тому що нібито вони збирають на потреби армії. Це дуже гарні, напевне, наміри, але вони не перевірені. Вони не мають посвідчень, що вони роблять, вони не мають повноважень. Перевіряти діяльність волонтерів мають правоохоронці. Однак, як нам повідомили в обласному управлінні внутрішніх справ, випадків шахрайства на сьогодні не зафіксовано. Проте це не означає, що їх немає. Тому будьте пильними. І якщо вже вирішили фінансово допомогти, то не полінуйтеся запитати, кому, куди і на що ви віддаєте гроші. Надія Білова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. На Хмельниччині об'єдналися 20 нових громад. Це перші кроки адміністративної реформи. У найближчий четвер під час позачергової сесії обласної ради вони будуть офіційно затверджені. Планується, що одночасно з обранням депутатів до районних та обласної рад відбудеться і голосування за голів і депутатів новоутворених об'єднаних громад. Тему вивчала Анна Михайловська. Попередній план передбачає, що після переформатування на Хмельниччині буде 54 громади. Та на тепер краяни спромоглися домовитися про утворення лише 20. Усі документи оформлені, тож за кілька днів відбудеться і офіційне затвердження. У відповідності до законодавства, до закону про добровільне об'єднання громад і закону про місцеві вибори, сесія обласної ради створює об'єднану громаду, тобто ту громаду, яка отримує статус об'єднаний, і призначає перші місцеві вибори. Закон передбачає проведення перших місцевих виборів за 70 днів з моменту створення об'єднаної громади. Тож краяни поспішають оформити документи, аби провести таке голосування 25 жовтня. У такий спосіб планують зекономити чималі кошти обласної скарбниці. Якщо в нас буде 50 громад, і ми зараз не приймемо рішення, що це їх зараз разом провести з черговими, де буде фінансування з державного бюджету, значить ми тоді змушені будемо проводити позачергові вибори. Це все буде з кишені обласного бюджету. Можемо порахувати, це 18 мільйонів витрат. На перших виборах, окрім депутатів районних і обласної рад, обиратимуть і голів та депутатів новоутворених територіальних громад. І на цьому виборчий процес не закінчиться. Старости обираються не 25 жовтня, а пізніше, тому що питання рішення про кількість старост на території об'єднаної громади приймає оця новостворена об'єднана громада, депутати, яких оберуть люди. Процес об'єднання в краї може тривати аж до 2017 року. Принаймні, такий перехідний період передбачають зміни до Конституції України. Але чим швидше громади отримують новий статус, тим швидше одержать і суттєву матеріальну допомогу на розвиток. 176 мільйонів, які планується виділити на Хмельницьку область, вони будуть поділені виключно на розвиток інфраструктури об'єднаних громад. Це перше. Друге, Євросоюз вже задекларував, що в бюджеті планується на 2016 рік виділення коштів у розмірі 1 мільярда євро, який буде використаний на проекти щодо розвитку місцевого самоврядування на території України. У територіальному офісі реформ продовжують приймати документи від об'єднаних громад, затверджуватимуть їх на сесіях обласної ради. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Погодні аномалії чи поступові зміни клімату в умовах глобального потепління. На Хмельниччині вже другий тиждень тримається спекотна погода. Стовпчики термометрів подекуди показують до 37 градусів тепла. Тож, чи довго протримається така погода? Та як подоляни рятуються від аномальної спеки? Про це дізнавалась наша знімальна група. Причина неймовірної спеки у другій половині літа – в Азорському антициклоні. Саме він переносить сухе тропічне повітря з африканського континенту на територію Європи. Хмельниччина якраз на його шляху. Взагалі, за кліматичними даними, такий період погоди з максимальними температурами плюс 34-36 градусів відмічався на Хмельниччині в 46-му, 50-му та 99-му роках минулого століття. Липень та серпень цього року не є виключенням. В окремі дні літа температура повітря становила понад 35 градусів. Утім, за словами синоптиків, така спекотна погода на Хмельниччині у серпні – це вже не аномалія. В усьому винне глобальне потепління. Взагалі, друга половина липня і перша половина серпня – це самі жаркіші місяці року. І в цей період температура у нас, за кліматичними даними, якраз і сягає 34-36 градусів. Хмельничани від такої спеки не в захваті. Рятуються від неї хто як може. Одні – вживанням великої кількості води,
інші – купанням у фонтанах. Як ти від спеки рятуєшся? П'ю воду. А в фонтанах купаєшся? Так. Ну, не сильно. Як коли? Ну, в основному більше п'ю. А вам подобається така погода? Ну, коли не так спекотно, то подобається, а коли вже більше 30, вже неможливо. Купаємося в Одесі, там, де прохладно, щоб не було вітру і сонечка. А в фонтанах купаєтесь? Так, да, так. Да. Купалися там, купались, тепер сюди прийшли, покупалися в фонтанах. Отак і рятуюсь, так, пінючком і прохолодують фонтани. Дуже жарко, спекотно. Неможливо. Я їжджу на велосипеді завжди літом, а тепер чекаю зими, щоб покататися. В таку спеку дуже жарко. Синоптики прогнозують, що до середини серпня істотних змін у погодних умовах чекати не варто. Тож подолянам і надалі доведеться вишукувати способи, як пережити аномальну спеку. Масштабна пожежа у Дунаївцях. У ніч на вівторок рятувальникам вдалося приборкати вогонь на площі 160 квадратних метрів. Горіли господарські будівлі. Через швидке поширення вогню місцевим вогнеборцям довелося залучати додаткові сили та техніку. По прибуттю пожежного підрозділу було встановлено, що горять складські приміщення і гаражі. Площа горіння близько 160 квадратних метрів. Пожежу гасило 4 машини Дунаївського району, 2 машини з Кам'янця-Подільського. Працювало близько 15 пожежників. Завдяки злагодженим діям служб пожежу вдалося локалізувати. Причини пожежі наразі з'ясовуються, нещасних випадків не зафіксовано. Далі у випуску про таке. Грошові ін'єкції в медицину. На Хмельниччині плануються суттєві бюджетні видатки на медичну галузь. Новини спорту. Троє подільських веслувальників візьмуть участь у ліцензійному чемпіонаті світу в Мілані. Замість свободівця – чиновник часів Кучми. У голови Хмельницької облдержадміністрації з'явився новий перший заступник. Ним став до цього часу керівник Хмельницького представництва товариства з обмеженою відповідальністю компанія «ЛАН» Василь Процюк. 10 серпня Михайло Загородній підписав розпорядження про його призначення і вже 11-го відрекоментували керівникам управлінь та департаментів. Василь Васильович Процюк, родом із Тернопільської області, має вищу освіту, закінчив Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут. Був депутатом Городоцької, Летичівської, Кам'янець-Подільської районних рад 3-го, 4-го, 5-го, 6-го скликань. У 1998-му, 88-му, 97-му році був головою колгоспу імені Димитрова в селі Великий Карабчиїв Городоцького району. В 2002-2004 роках за часів правління Леоніда Кучми і прем'єрства Віктора Януковича очолював Летичівську районну державну адміністрацію. В обласному центрі розпочала свою роботу столична люстраційна комісія. Її анонсував ще минулого тижня глава уряду Арсеній Яценюк. Хмельниччина – перша область, де проходить люстраційна перевірка, призначена Кабінетом міністрів. Нагадаємо, 6 серпня під час офіційного відкриття набору до Хмельницької поліції подільські активісти вимагали від прем'єр-міністра провести генеральне прибирання в апаратах місцевого самоврядування. Словом, аби жоден із попередників не залишився у тепленьких кріслах. Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить? По Хмельницькій області щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію. Сказано, зроблено. В обласному центрі розпочала свою роботу столична комісія з питань люстрації. Її керівник Тетяна Козаченко вкотре зазначила, хто ж все ж таки підпадає під закон про очищення влади. Фактично він забороняє людям, які займали найвищі посади в державі, тривалий час або під час трагічних подій і не пішли за власним бажанням і були частиною системи, яка насправді не справилась з управлінням і довела країну до того стану, який ми маємо, вони більш не мають права протягом терміну, зазначеного закону, мати доступ до державної служби. Тетяна Козаченко зазначила, в області під час революційних подій не було затримано жодного активіста Євромайдану, а також не було порушено кримінальних проваджень. Відповідно до закону, представники правоохоронних органів, які підпадають під застосування заборон, це ті люди,
які вчиняли, фактично порушували права і свободи громадянського населення, чинили дії проти активістів, щодо яких було застосовано звільнення від відповідальності. І виявилося, що в МВС і в прокуратурі такої жодної особи не встановлено. Виявилося, що вас щодо осіб, що тут відбувалося, щодо громадян, до активістів, не було застосовано ані затримань, ані кримінальних проваджень, ані адміністративних проваджень. Все, що я знала, що було звільнено виключно 7 працівників МВС. За попередніми даними люстраційної комісії, у Хмельницькій області немає осіб, котрі підпадали під закон про очищення влади. Відповідно до посад, зазначених в законі, таких осіб не виявлено. Якщо ж така особа все ж працює в державних органах, рішення про її звільнення може приймати лише її безпосередній керівник. В будь-якому випадку рішення про звільнення того чи іншого чиновника приймає його керівництво. Ви маєте говорити обов'язково з керівником, далі ви маєте обов'язково співпрацювати зі ЗМІ, з громадськими організаціями, а не так, що є якась умовна інформація, яка десь умовно існує, а ніхто не може розібратися, в чому власне проблема, і чиновник залишається на своїй посаді. Створено люстраційний реєстр, де зазначені особи, котрі підпадають під закон про очищення влади. Що стосується нових кадрових призначень, представниця громадського люстраційного комітету зазначила. Якщо ви бачите, що відбувається якесь призначення, у вас є сумніви, зайдіть, перевірте. Якщо він є в цьому реєстрі, значить на нього розповсюджується заборона. Якщо немає, не означає, що не розповсюджується. Треба просто з'ясувати цю інформацію. Остаточна інформація щодо усіх керівників державних структур до членів люстраційної комісії надійде лише у п'ятницю. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. За один день два потопельники. У Хмельницькому вчора втопився 35-річний чоловік, який купався в ставку біля автовокзалу міжобласного сполучення. Його тіло дістали місцеві мешканці. Ще одного потопельника знайшли в селі Мончинці Красилівського району. 26-річний хлопець купався у місцевому ставку. За повідомленням рятувальників, тіла обох чоловіків направили на судово-медичну експертизу, де встановлять справжню причину смерті. Свято із гірким присмаком. 37-річна жінка, відсвяткувавши день народження доньки, ледь не зарізала власного чоловіка. Як повідомляють у прес-службі обласної міліції, це сталося в одному із сіл Волочиського району. І це вже не перший випадок, коли ця жінка бралась за ніж як останній аргумент. Нещодавно вона підрізала свого свекра, втім тоді все обійшлося легкими тілесними ушкодженнями. Чоловікові ж підозрюваної пощастило менше. Наразі він перебуває у хірургічному відділенні Волочиської районної лікарні. Його стан оцінюють як задовільний. Підозрювану вже затримали. Проти неї відкрито кримінальне провадження та найближчим часом буде обрано міру запобіжного заходу. Медицина краю отримує додаткові гроші. В області вдалося перевиконати бюджет. Тому кошти спрямують на вирішення найнагальніших проблем. Окрім медицини, обласні депутати планують матеріально підтримати і процес енергозбереження. Про які суми йдеться, розповідає Анна Михайловська. Члени постійної депутатської комісії обласної ради з питань бюджету розглядають черговий проєкт змін до головного фінансового документу краю. Привід приємний. До статті видатків додалися ще кілька десятків мільйонів гривень з державної скарбниці. Зокрема, понад 48 мільйонів гривень на різницю в тарифах, 3 мільйони 800 тисяч гривень на компенсації в зоні ризику атомної електростанції. І не тільки. Остання субвенція – це для будівництва житла для сімей загиблих в зоні АТО – 4,7 мільйона гривень. Розподіл даної субвенції здійснює Департамент соціального захисту, виходячи із кількості зареєстрованих таких сімей на обліку на поліпшення житлових умов, виходячи із вартості, посередкової вартості житла в Хмельницькій області та відповідно до норм житла на певну сім'ю. Перевиконання бюджету краю на 253 мільйони гривень у першому півріччі відбулося здебільшого в містах обласного значення. Для обласної скарбниці з цих грошей залишається лише 25 мільйонів. За попередніми планами, левову частку суми мають витратити на медицину. Передбачити можливість безоплатного забезпечення медикаментами хоча б так званих наших реанімаціях.
На першими складнішими є перший день, тому буду пробувати в наших обласних закладах. Це 1 666 000 гривень до кінця року пробувати, щоб забезпечити медикаментами і пом'якшити витрати людей на ці цілі. Немаловажним є питання забезпечення гемодіалізом. Курсова різниця велика, сьогодні 1 000 000 гривень виділяється на ці цілі. І ще один пріоритет – енергоощадження. Єдиним шляхом для збалансування бюджету і для вирішення першочергових проблем – це зменшення видатків, ефективне витрачання коштів на енергоносії. Тому, де можливо, ми визначаємо кошти для лічильників, де можливо, на переведення на альтернативні види опалення, котельні. Це стосується соціального захисту. Там у нас люди перебувають цілодобово, і ми мусимо забезпечити комфортні умови проживання. Наразі проєкт змін до бюджету області аналізують у постійних депутатських комісіях. Остаточне рішення буде прийнято 20 серпня. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. На Хмельниччині менше усиновлюють дітей. В обласному центрі, наприклад, за півроку 22 малюки знайшли нові сім'ї. Тоді, як у минулорічний період було усиновлено 48. Зазвичай більшість усиновлювачів бажають взяти у сім'ю дитину віком до 5 років. Окрім того, більшість дітей, які підлягають усиновленню, мають братиків чи сестричок. А розірвання родинних стосунків законодавство України дозволяє лише в особливих випадках. Життя, віддане Україні. Під такою назвою у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей відкрилась виставка до 150-річчя від дня народження Михайла Грушевського. Його творча спадщина налічує близько 2000 робіт із історії, літератури та фольклору. Експонати, які показали на виставці, лише дещиця тієї спадщини. Проте і вони дають уявлення про життя і творчість першого президента української держави, історика та письменника Михайла Грушевського. У Чехії пройшла континентальна першість з жиму штанги, лежачи серед чоловіків та жінок. Участь у змаганнях взяли і двоє спортсменів із Хмельниччини. Жіноча збірна України виступала неповним складом і була представлена всього трьома спортсменками. Серед них і Ганна Гончар із Кам'янця-Подільського. Вона змагалася у ваговій категорії до 57 кілограмів. За повідомленням Федерації пауерліфтингу України, кам'янчанка стала срібною призеркою чемпіонату Європи. Серед чоловіків відзначився титулований Вадим Довганюк із Волочиська, чинний чемпіон та рекордсмен світу у ваговій категорії до 105 кілограмів, здобув свою чергову перемогу. Його чемпіонський жим склав 327,5 кілограмів. Троє подільських веслувальників змагатимуться за медалі ліцензійного чемпіонату світу, що запланований на 20 серпня в італійському Мілані. Павло Алтухов виступить у каної-одиночці на дистанції 1000 метрів. На Дмитра Янчука чекають спортивні перегони в каної-двійці на відстані 500 метрів. Обидва спортсмени представлятимуть нашу та Полтавську області. Хмельницькій байдарочниці Інні Грищун у складі квартету необхідно буде перевершити суперників на півкілометровій дистанції. Загалом на цьому чемпіонаті від України виступить 21 веслувальник. Вони змагатимуться у 17 видах програми, 8 із них є олімпійськими. 18-річний хмельничанин Олег Плотницький став бронзовим призером етапу чемпіонату Європи серії «Мастерс» з пляжного волейболу. До трійки найкращих Олег увійшов разом із спортсменом з Рівного. Найбільше волейболісту запам'яталася зустріч зі швейцарською командою за вихід у півфінал. Сьогодні Олег Плотницький знаходиться на зборах у Сумах, де готується до наступних змагань Кубку України. Своїми враженнями медаліст чемпіонату поділився з нами по телефону. Я грав з Ілією Ковальовим, він з міста Рівного. Ми з ним граємо в одному клубі, в Харківському Локомотиві. І грали 9 ігор, дуже високий рівень був команд. Команди дуже досвідчені, вони змагаються на світових аренах. Тому для нас кожна перемога була чимось новим, дуже багато емоцій було. Ми побачили, що можемо грати з усіма командами світового та європейського рівня. Ми будемо зараз прагнути, чим більше набратися досвіду і чим краще. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду.
12 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують малохмарну погоду. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 15, плюс 20, вдень 30-35 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 17-19 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 33, плюс 35. У наступні 4 доби переважатиме погода без опадів. Лише 15 серпня можливий короткочасний дощ. Температура повітря суттєво не зміниться.